Ні, Олег Іванович, ви цілу не читали, мені на вас пропустять, а ми потім заготуємо. Олег Іванович Цивіл, професор, один із найбільших прихильників методики роботи Павла Івановича Муравського. Дуже гарно сказано. Я насправді є великим прихильником творчості світлої партії Павла Івановича і його послідовником. І його творчі принципи і концепції, зокрема, Горбура Ганніку як наслідок основних елементів, на які описував Павло Іванович, звукоутворення, чистота інтонації, художній образ. Це ті принципи, це є наскрізна лінія мого творчого життя. І доповідь мені доручили ще з тої причини, що я є послідовником, реально попрацював в капелі Термітра. І там продовжував ті традиції. Але в моїй пам'яті ще не згасла конференція, приурочена до 90-річчя Павла Івановича, який брав участь і мав високу честь вітати його на ювілейному концерті в Великому залі, в залі консерваторії. А сьогодні мені випала честь так само сказати декілька слів про львівський період творчості Павла Івановича. Забігаючи вперед, я хочу сказати, що тих 16 років, які попрацював Павло Іванович у Львові, це дуже важливий вагомий період в житті Павла Івановича. Щасливий період. І в такій же мірі щасливий і для Львова, для хорового Львова, де він залишив латус, велику частку своєї душі і серця, зробив дуже багато. Але насамперед, я згадую ці часи, ще Юлаков, коли Павло Іванович приїхав до Львова. Це так мої уяви, скажу відверто, що рука Господня своєю благодаттю благословила Павла Івановича в Львові. Львів в великій мірі сформував Павла Івановича як високопрофесійного диригента, сформував його як особистість і, що для меншої мірі, він вплинув у великій мірі на національну свідомість Павла Івановича. Павло Іванович згадує перші свої кроки. Приїхав він, перебирає диригентську паличку від знаменитого Миколи Фіоретовича, якого бачив ще до війни, коли приїжджав і диригував спільним оркестром, захоплювався і з таким хвилюванням приїжджає він. Сам Микола Фіоретович йому передає дасіста своєму. Приводить кабінет, отут Павла Івановича. Бюрко, таке слово, яке Павло Івановича тоді не знав, то гадоське слово. Тут бюрко, тут ключі від того бюрка, тут від того бюрка. Ось, а зараз я вас хочу представити перед капелу. Приходить і каже: «Шановні трубітяни, ви мені надокучили, я надокучив, ви мені надокучили. Ось Павло Іванович представляє одного диригента з Києва. Буде, який буде з вами працювати. До побачення, я пішов. Різко повернувся, пішов. Павло Іванович, так, не особливий любитель орательствувати. Думає, що почати? Давайте заспіваємо щось. І там партитура його любого твору закувала цю розуля.
Павло Іванович як розмахався там і поставив Фермато в кінці твору та викликав бурення просвети. І з цього часу він полюбився Трембітяну. Ну так проходить місяць-два. Павло Іванович втілює свої принципи, які вже мав в своєму досвіді з часів, з київських часів своєї праці з ансамблем воєнним, працює і час йде, і от з одного разу підходить перерві хорист Павло Іванович. Він дуже подобається. Ви прекрасний дирижер, чудесна людина. Він ближче розмовляв по-українськи. Павло Іванович забув українську мову, армія, то все російськомовна сфера у Києві. І вже йому легше було, та він розповідав легше по-російськи промовити репетицію. Павло Іванович на другий день репетиції. Добрий день, друзі, все працюєте так по-українськи, так до останніх днів свого життя вже був українським. А це деталі, але дуже вагомі в житті Павла Івановича львівського періоду. Це те, що я передив, сказав, що це вплинуло його на саме свідомість. З приїздом Павла Івановича він відразу окунувся в ту атмосферу західноукраїнську, ту ментальність, яка така замішана на австрійській традиції польського панства. Це було для Павла Івановича таке особливе, і він окунувся ту атмосферу, вибрав ті всі традиції народні, звичаї західноукраїнські. Ну і познайомився із творчістю галицьких композиторів, які мали таке вагоме місце в хоровій культурі Львова. Ось. Але що дуже важливе було? Те, що Павло Іванович відразу нав'язав тісний зв'язок з місцевими композиторами. В той час якраз на першому плані був знаменитий Станіслав Рідкевич, Анатолій Козаратовський, Микола Колеса, Євген Козак, Забор, Дезидент Забор. Вони ще тоді тільки ставали композитори, ще не були відомі. Завдяки Трембіті, завдяки Павлові Івановичу, завдяки тому, що він репертуар Трембіти включав всі ці твори, не хочу забирати часу перелік цих творів, вони склали окрему сторінку репертуару Трембіти. Це колосальні твори. Тут вони говорили, про Козаратовського. Молодий ще тоді, молодший Євген Козак, завіть твори, шедеври на сьогодні, вони дівчари, чого варто від того подіяти. Маса творів. І саме завдяки Павлу Івановичу ці композитори досягли такого, значить, таке високого реноме, як композитори. І це була окраса програм Трембіти. З приходу Павла Івановича Трембіту, що вартує дуже підкреслити, відразу змінилася ситуація, так мовити, і репертуарна політика, там відразу з'явилися твори великих форм. Там Павло Іванович включив багато народних обробок майстром, яких був звичайні мініатюри. Павло Іванович це міг так зробити з цих творів шедеври. Змінилося, що дуже важливо і вагомо є, склад, творчий склад Трембіти на цей час був прекрасний. Сидить проти мене наш Іван Дмитрович, ми то згадуємо, то ще за його
пам'яті так само там пам'ятаю, який колосальний склад мала Тербітра свою басову партію. Таких басів не було в цьому союзі всіх тих капелах, які були, які функціонували і постійно приїжджали з гастролями. Ось. Далі, географія Тербітер значно розширилася. Тербітер відразу почала гастролі турне по всьому Союзу. Це так, мінімум два рази в рік гастролі по Україні, по Союзу гастролі. Перший виступ Тербітер буквально цього року почав Павло Іванович працювати з початку року. Відразу в кінці приїхав Вірьовка, його колишній професор. Приїхали з Елінорою Скрипчинською, приїхали у Львів із народним хором і зустріч з Тербітою. І Тербіта, і Павло Іванович своєму професорі демонструє, що він зробив в такий короткий час. І там є колосальна розповідь, як сиділа колишня домчанка коло Вірьовки і Скрипчинської, і як вони захоплюють, кажуть, чудо, чудесно, що він робив, там цей Павло Іванович. На сцені це за такий короткий пробіжок часу. Далі, 51-й рік, вираз трошки хронологічно, якщо можна, 51-й рік дуже вагомий в житті Тербіти, деката українського мистецтва в Москві, там, де він Сталіна побачив, там, прочитайте тут фотографії Ольги Григорівни і пана Олександра Шокола, там колосально написати з захопленням, ви прочитаєте, то як він там Сталіна побачив, і як Сталін після третього твору «Сусідки» крикнув з ложі «Браво!». От там дуже цікаві, дуже цікаві моменти, де з великим успіхом Тербіта співала три твори. На сьогоднішній день так би наші режисери не дали в урядовому концерті три твори. Тоді три твори. Це там зустріч за Сергій Соловушку Чайковського і коронка, яку все життя